Ми зараз знаходимося у ТОВ «Деренківець», філія Поділля, село Поділля Баришівського району Київської області. І на даному полі застосована дуже цікава технологія. Це післясходове внесення гербіциду «Акріс» у нормі 1,5 літра разом з гербіцидом «Стелар Плюс» у нормі 0,9 літрів на гектар. Відповідно, дана технологія дала змогу за один прийом проконтролювати всі бур'яни, які були присутні на полі, і відповідно досягти основної мети, усунути їх конкуренції до кукурудзи, і відповідно отримати максимальний врожай. Що саме відбувалось на полі, які були домінуючі бур'яни, коли вносився гербіцид, як він спрацював, з вами поділиться заступник директора по рослинництву даного господарства Дмитро Книж. Доброго дня. Поле в нас 140 гектарів. Вносилася схема «Акріс плюс Стелар плюс». Мета була за один прохід вирішити всі наші проблеми із бур'янами. По технології в нас тут класична технологія оранка. По живленню ми вносили екоплант 200 кг, при сівбі давали діамоній фосфат і давали через культиватори безводний аміак в нормі 150 кг. Потім ми почекали, щоб зійшли нас бур'яни, провели культивацію, зняли першу хвилю, і дочекалися двох-трьох, навіть місцями може було і четвертий листок, внесли гербіцид. І, в принципі, на даний момент жодного у нас фактично бур'яна немає, ну поле чисте, красиве, будемо чекати врожай. Вносили в нормі «Акріс» 1,5 літри, «Стелар Плюс» 0,9. Ми, в принципі, старалися вносити, дивилися не на саму кукурузу, а вносили іменно на максимально зійдені бур'яни. Бур'яни у нас, якщо брати по злаках, це були десь 2-3 листочка, по цих самих дводольних це було десь, мабуть, теж 2, там третій листок, більше не було. Не чекали, щоб максимально вони там великі були, хоч ми знаємо, що у нас вікно застосування тут було до 8-го листка, але тут було важливо, щоб бур'яни би не провели конкуренцію із кукурузою, щоб вона би не скинула нам ряди. Як правило, в ідеалі вважається, що повинен бути якийсь ґрунтовий гербіцид і тоді страховий. Але, звичайно, що це дуже залежить від гібрида, умов, ґрунту, забур'яненості поля. От, це все дуже різне. Але дана схема дає змогу замінити якраз внесення ґрунтового із страховим і, відповідно, скажімо так, досягти таких от результатів гарних чистого поля і навіть внести його по третьому, четвертому листочку, відповідно, ще до третього листочка. Ми знаємо, що кукурузі бур'яни не шкодять. Після третього вони починають шкодити. Відповідно, тут ми вносимо по третьому, маємо такий ефект. Якщо вносити, наприклад, Стелар Плюс чи будь-який інший страховий гербіцид, який має ґрунтову дію, то ми говоримо за часткову ґрунтову дію. Як правило, у страхового гербіцида ґрунтова дія десь має 2 тижні. Трошки менше, трошки більше. Це дуже залежить від умов року. Але часто буває так, що до змикання рядків кукурузи все-таки не дає змогу за одне внесення страхового гербіциду протримати поле чистим. І треба його чимось дочищати, чи злаки дочищати, чи дводольні дочищати. Якщо ми комбінуємо ось такий ґрунтовий ранньопіслясходовий гербіцид із страховим, якось «Акріс» із «Стеларом Плюсом», і вносимо його, скажімо так, як страхова схема, але дещо раніше, не в 5-6 листів, а в 3-4, ми повністю знімаємо проблему бур'янів і, відповідно, подовжена оця ґрунтова дія завдяки «Акрісу» дає змогу дотримати поле чистим до змикання рядків, ну і не тільки до змикання рядків, от ми бачимо, що і далі. В принципі, ви бачите, що це дає змогу економити як на проході техніки, так і на нормах препаратів. І при цьому всьому за один проход держать поле чистим, оскільки завдяки посиленій ґрунтовій дії «Акріса» навіть вже пройшло стільки часу, наступних хвиль бур'янів, чи злакових, чи дводольних, ми не спостерігаємо. Тобто цього достатньо. На місці розворота оприскувача ми бачимо, залишився імпровізований такий контроль, і ми можемо подивитися, що дуже багато падалиці соняшника, що залишилася лобода. Якщо придивитися в нижній ярус рослин, можна побачити берізку. Злакових бур'янів багато, і це не тільки звичні курячі проса і миші, і ми бачимо, що тут ще і є інші види проса. Тобто бур'янове навантаження досить таке значне, якщо його не прибирати.
Якщо подивитися, ось обабіч ми бачимо вже посіви кукурузи, по яким вносився гербіцид, ми бачимо, що тут результат чудовий, рядок чистий, бур'янів немає. Вигідно 100%. По-перше, ми економимо на в самому внесенні, це мінус 10 доларів, тому що один проход оприскувача, а ми рахуємо, це у нас 10 доларів, як ми їм викидаємо. Далі ми скинули норму самого ґрунтового. Отак би ми його 2,5 вносили, так ми 1,5, вже ми літру економимо. І плюс ми обратно ще зекономили і страховий, тому що ми так страховий вносили по ґрунтовій системі 1,2. Тут носили 0,9. Якщо так в загальному взяти, це економіка десь приблизно буде до 50 доларів. Ну, повинна бути якась прибавка, я це все показую, звісно, комбайн. Ну, це було б, звісно, правильно зробити на одному полі в декількох повторностях, щоб щось доцільно говорити. Ну, я знаю, що точно ми вже зекономили доларів, як я говорив, 50. Це вже є, можна сказати, півпосівні одиниці, ми нас тут безплатно. Можна вже або купляти більш кращий посівний матеріал, там не економити. Ну і я думаю, що по-любому буде якась прибавка врожаю за що того, що у нас не було пригнічення культури. Гербіцид спрацював чудово. Це ми бачимо, як і по полю, воно на сьогоднішній день, хоча пройшло вже майже 3 місяці від внесення, воно абсолютно чисте, ви бачите, бур'янів немає. Тобто ефективність можна оцінити максимально високо, як 98-99%. Сама кукуруза теж знаходиться в чудовому стані. Можемо подивитися початок. Він не має через зерниці, повністю сформовані ряди, ряди прямі, не збиті. От. Тобто можемо відмітити, що фітотоксичної недії такої видимої на кукурузу також не було.